Руки геть від обухівського лісу, поверніть ліс та озеро, геть від сосен. З такими гаслами на Полтавському шосе поблизу лісу сьогодні зібралися мітингувальники. Місяць тому на цьому місці з'явився паркан, що став перепоною до зони відпочинку з озером. Місцеві кажуть, подейкують, що там планують будувати елітну базу відпочинку. Чи так це насправді? Розбиралася наша Анастасія Вільхова. На годиннику 9:00, холодно та вогко. Та мітингувальників це не лякає. Серед тих, хто захищає обухівський ліс, і дніпрянка Тетяна. Жінка ще з дитинства ходила із сім'єю до цього лісу відпочивати. А тепер, коли в неї забирають частинку дитинства, вона обурена. Готова йти до кінця, щоб і її двійко дітей мали спогади про прогулянки поміж сосен. Ми всі дуже шоковані тим, що у нас забирають природні блага, які ми завжди користувалися. Я з народження тут проживаю, ми завжди ходили сюди з мамою, збирали гриби. І виходить так, що своїм дітям я не можу цього показати, елементарних якихось природних явищ, які в нас є. Після години мирного пікету активісти почали діяти кардинальніше. Вони на деякий час перекривали Полтавське шосе. Люди крокували пішохідним переходом по декілька хвилин і повертались на узбіччя. До нас ніхто не виїхав. Ми запросили керівництво, ми запросили державну владу, ми запросили хазяїв цього безладу. І до нас ніхто не прийшов. Ліс належить всім людям, може бути свободний доступ. Це така прилічна людей, які відповідальні за це, які можуть прийняти рішення по відміні, щоб до них ця інформація дійшла, щоб вони побачили, що люди проти. Хто саме огородив територію – невідомо. Цього не знає навіть охорона. Принаймні, так каже. Але сторожа зазначає – пускають до лісу всіх охочих. Щоправда, доки не встановлять шлагбаум. Хто хазяїн, я не знаю. Поки пускаємо, поки ж не закриті дороги. Ворота поставлять, тоді не будемо пускати. Хоча охоронці поки пускають до лісу, але кордони власники вже позначили. Посередині самого участка знаходиться озеро. Ну, як бачите, стовби поставили дуже швидко, сітку натягнули буквально от в останні 2 дні. Робочі працювали вночі, поки люди не стали їх підлавлювати, як-то шукати, щоб засняти цей момент, а потім навіть і почали днем уже в відкриту. Обухівські лісники знизують плечима. Кажуть, начебто все законно. Та зведений паркан та лінія електропередач – споруди тимчасові, а значить і будівництва поки що немає. Є довгострокове користування землями Державного лісового фонду. На 15 років виділені. Якщо будуть якісь порушення зі сторони користувача, з ним буде розірваний договір. Поки місце якихось нарушень при встановці цієї ізгороді я не побачив. Незаконної рубки не було, дерев'я не пилялись. В облдержадміністрації кажуть, 13 гектарів землі на довгострокове користування були передані законно ще в 2020 році. Але орендарі зараз порушують умови. Підписаний договір. Договір на цей час порушений, як ми вважаємо. Тому ми будемо з цим розбиратися. Порушений в частині того, що паркани та інші будівлі на території або інші споруди повинні бути узгоджені з управлінням лісового господарства. Цього зараз нема, ми отримали відповідь від управління лісного господарства. Активісти переконані, на цьому вони не зупиняться і будуть стояти за свій ліс з озером до останнього. Наразі збирають підписи мешканців, вже є 2000 голосів. В облдержадміністрації наголошують, якщо виявиться, що орендар має на меті звести базу відпочинку, то цим вже займатимуться правоохоронці. Анастасія Вільхова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».